Кінець у фактах змінив найбільші церкви країни. Митрополита Чернівецького та Буковинського Онуфрія призначено містоблюстителем Київської митрополитчої кафедри. Таке рішення на своєму засіданні прийняв Священний Синод Української Православної Церкви. Причина – стан здоров'я нинішнього лідера Української Православної Церкви – блаженнішого митрополита Володимира. За словами його прес-секретаря, Володимир залишається предстоятелем УПЦ, але з грудня він перебуває в лікарні. Останні два тижні йому стало гірше, він не може говорити і підписувати документи. З огляду на це і на стан справ в Україні, єпископи і ухвалили таке рішення. Одне з перших звершень місця блюстителя – молебень на місці загибелі людей на вулиці Інститутській. Ми відразу після засідання Священного Синоду звернулися до Владики Онуфрія з проханням, чи буде він давати зараз коментарі, чи буде він зустрічатися найближчими днями зі ЗМІ. На що Владика сказав, що зараз не час балакати, час молитися. Ми крокуємо до Великого посту, і церква пропонує продовжити жалобу в країні аж до Світлого Христового Воскресіння, напередодні якого будуть сороковини за загиблими людьми.